Свято у британській монаршій родині. Синові принца Гаррі та Меган Маркл Арчі виповнилося 2 роки. Офіційне вітання її величності правнуку опублікували на сторінці Букінгемського палацу. Другий день народження первісток герцога та герцогині Сасекських зустрічає у Каліфорнії, адже його батьки відмовилися від монарших обов'язків і привілеїв. Після цього вони переїхали спочатку до Канади, а згодом до США. Тим часом інший принц Вільям, його дружина Кейт, оголосили про створення власного YouTube-каналу та вже опублікували перший ролик. Пара цю подію описала жартом: краще пізно, ніж ніколи.